Сарики. Років всім зібрали люди і на подвір'ї всіх порозкидали. І чекають на гостей, яких запросили, щоб вислухати тости, які вже завчили. Ну а тости для домочки будуть всі казати, бо вона чудова жінка і прекрасна мати. Домка завжди усім людям щиро помагає, а ще разом з надвечір'ям прекрасно співає. Тож ми хочемо всі домку привітати і на многоє літа пісню заспівати. Це від нашого колективу. Ми вас вітаємо. Це у дітей випадки прощували тут гроші. Прошу. Свята нам потреба. Бо я вже роздала та нікого. Ми вас вітаємо. Де ж муж? Дмитро Зор! Бігом познімаюся, Ви нам здорові були, і я вас хочу батьку, мого внука, на Кії. Стой, тормочка.
Como Хотів, як ви любите одно одну. До кого балу? Ma per quale quale fine da quel contento? Що розказує це на фотографія? Кажи, я хочу ще 8 дітей, дай це казати. Ну, я на правку ще я тут бачу. Я не раз так хвально, що вісім. Це буде. Це все не буде, я казала. Це у тебе тебе казати? Я так не буду. Ну так фотографувати. Можна фотографувати і разом там. Хочу вас фотографувати, а не на камеру знімати. І можна зустріти? Тобто, дівна, дивіться, що в мене дивиться.